У Шевченківській громаді, що на Миколаївщині, встановили 8 насосних станцій для покращення водопостачання у населених пунктах. Заступник голови громади Дмитро Абрамов розповів, під час активних обстрілів громади були пошкоджені водонапірні башти. Ми відновлюємось, ми дуже велика громада, у нас 21 населений пункт, і ми в процесі відновлення. І зараз як, тобто замінюються труби, замінюються, встановлюються нові башти водонапірні, встановлюється нове насосне обладнання для цього. Щось ми зробили самотужки, але через те, що такі величезні руйнування в громаді, і якби не допомога міжнародних партнерів та фондів, ми б не змогли відновитися. Перша свердловина була встановлена у грудні 2023 року. До цього безперебійній подачі води перешкоджали пошкоджені електромережі, розповів начальник комунального підприємства «Добробут» у Шевченковому Сергій Кротик. Після деокупації ми відразу розпочали ремонтні роботи по відновленню, почали давати воду. Також, де могли, давали через генератори, але світло швидко відновилося, почали підключати мережі, станції підключати. Проєкт з відновлення водопостачання реалізовується організацією «Ізраейд». Вартість однієї установки – 11 тисяч доларів. Павло Дудник розповів, що попередньо проводилися детальне вивчення населення та його потреб. Здобували інформацію саме про свердловини, про їх технічні властивості, про те, які постраждали від обстрілів, які ні, про якість води, яка в цих свердловинах. І завдяки цьому ми змогли підібрати найсучасніші і найтехнологічніші рішення, які зараз допомагають громаді з водозабезпеченням і допомагають знизити навантаження на електромережі, які дуже постраждали в результаті обстрілів. Окрім насосних станцій, у селі Миколаївське встановили систему очищення та надали жителям доступ до питної води. Наш основний напрямок – це надання доступу людей до безпечної питної води, один з напрямків. Інший напрямок – це надання доступу взагалі до водних ресурсів. Тобто, як попередній проєкт, це відновлення свердловин часткове, а інший наш проєкт, як цей, наприклад, це встановлення системи очищення води. Очищена вода накопичується в ємності очищеної води. І потім насосною станцією через ультрафіолетовий стерилізатор видається на диспенсери людям. Вода через ультрафіолетовий стерилізатор крутиться 24/7, навіть коли обладнання не працює. Загалом, за словами менеджера проєктів водопостачання Павла Дудника, у Миколаївській області вже видано понад 10 мільйонів літрів очищеної води. Богдана Будулуца, Юрій Руденко. Суспільне новини. Миколаївщина.